Могилянська бібліотека – це не просто книгозбірня, це не просто полиці з книжками і ряди столів. Університет – лише група будинків, зібраних навколо бібліотеки. Бібліотека – то є університет. Навчання відбувається щодня, щохвилини у студентів у наших. Дослідження проводяться постійно у наших професорів, у наших вчених. Бібліотека – потужний, могутній інформаційний центр, науковий, освітній центр, який потрібен щодень. Саме тому наша бібліотека досить відома вже в Києві, в Україні, в світі, як серйозна книгозбірня з дуже серйозним авторитетною колекцією, з прекрасним зібранням друкованих і електронних ресурсів. Ми є лідери у впровадженні новітніх інформаційних технологій. Дуже багато проєктів започатковано в Києво-Могилянській академії. Але, знову ж таки, ми поділяємо ще й ту тезу, що бібліотека ще є культурологічний простір. Тому бібліотека Могилянки розвивається як такий спільний простір бібліотека, архів, музей. З різноманітними заходами, з виставковою діяльністю, зустрічами з цікавими людьми, з письменниками, з поетами, з презентаціями книжок. Університет творить особистість не тільки протягом лекцій, не тільки заради навчання. Формування особистості культурної, освіченої, національно свідомої відбувається постійно, в тому числі в бібліотеці, в тому числі в архіві, в музеї, на виставкових галереях, під час різноманітних абсолютно імпрез і заходів, які щодень відбуваються в Києво-Могилянській академії. Один із них – досить цікава імпреза, яка зініційована нами спільно з національним заповідником Софії Київська за підтримки посольства Республіки Польща. Фотовиставка, реставрація срібних царських воріт Софії Київської, спільний проєкт українських польських реставраторів. Начебто Києво-Могилянська академія і не причетна ні до Софії, ні до реставрації, ні до реставраційного проєкту. Але ми зважили на те, що виставка відбулася в Києві вже кілька разів і в різних містах України. Але ми би хотіли розказати нашим студентам про те, чому цих воріт 70 років не було на історичному іконостасі, яким чином вони повернулися, хто зробив можливим реставрацію і повернення цієї пам'ятки, унікальної для України, для кожного українця святої пам'ятки. Як ми меценати сприяли поверненню ось з такої пам'ятки, проведення такої акції. Ми говоримо про цю виставку сьогодні ще в контексті тих планів щодо реконструкції Києва, щодо такого дуже толерантного і професійного ставлення, яке є в наших польських колег щодо реставрації історичних пам'яток, реставрації культурних центрів, наприклад, в Кракові, в Варшаві. Ми би хотіли, щоб Київ так само дуже професійно розбудовувався і щоб контрактова площа не змінилася, наприклад, за 3 роки на якусь стоянку заради того, що це бізнес-процес вигідний. Тобто ми, говорячи про сьогоднішню виставку реставрації, говоримо і про відтворення культурних пам'яток, історичних пам'яток і в Києві також. Польські партнери для нас – це не просто партнери в якихось окремих проєктах. Ми говоримо про те, що посольство Республіки Польща фактично стратегічний партнер Києво-Могилянської академії в дуже багатьох проєктах. Не лише в просвітницьких, не лише в культурних, але і в дослідницьких. На терені Києво-Могилянської академії працює Центр польських і європейських студій. Це науково-дослідний центр, який фактично щодень проводить кропіткі дослідження. Ми збираємо спеціальну польську бібліотеку. Польська бібліотека у нас нараховує вже понад 20 тисяч томів загальним числом. Наші історики, культурологи, філософи мають угоди про співпрацю з польськими закладами. Києво-Могилянська академія є співорганізатором спільного польсько-українського колегіуму вищої школи, яка знаходиться в Любліні, в Польщі. І наші студенти там студіюють, здобувають PhD, потім повертаються в Україну із ступенями докторів наук, здобутими в Польщі, і працюють тут уже на терені рідної держави, рідного університету. Мені сьогодні дуже приємно перебувати в стінах Києво-Могилянської академії. Наш фонд Святого Миколая Чудотворця з Львівської області, місто Самбір, долучається до такої великої події співпраці з польськими партнерами, якими ми недавно познайомилися. Почали співпрацю спочатку на базі забезпечення комп'ютерами шкіл Львівської області, а вже помаленьку ми сьогодні дійшли до Києва, щоб і в Києво-Могилянську академію допомагали розмитнювати і легалізовувати цю благодійну допомогу, бо то, що зараз закони держави такі допомогу надати просто, але потім нею користуватися – це є вже трошки проблемою. Тому фонд Святого Миколая надає цю юридичну, технічну допомогу забезпечення оформлення і митного розмитнення цієї гуманітарної допомоги.
говоримо не тільки про співпрацю окремого середовища вчених, консерваторів, реставраторів, але ми тут говоримо про один приклад дуже інтенсивної співпраці поляків і українців, Польщі і України як держав в гуманітарній сфері. Я б хотів насамперед подякувати всім, хто бере участь в цьому процесі. Коли мене запитали, чому саме ми співпрацюємо саме поляки і українці у різних проєктах, численних проєктах, багатьох проєктах, я б сказав, що нам, сусідам, простіше розуміти цей цивілізаційний, культурний код, який наші країни, наші народи, наші нації мають і намагаються зберегти і відновити. Я хотів при нагоді подякувати також спонсорам цих подій, цього проєкту, цього відновлення, а також інших нових проєктів, які будуть розвиватися в майбутньому. Я думаю, що саме такий приклад, він може надихати і нас, поляків, і вас, українців, на те, щоб ця гуманітарна сфера була таким гарним прикладом розвитку польсько-українських відносин.